Йоли-пали, який пішов дощ. Подивіться, що я знайшов. Тут така ніби стара купа от всякого листу. Сюди скидали лист. І хто це такі? Давай от. Диви, які отут сидять. Ну, ці вже великі. От. Давайте подивимося на оцих товаришей. Тю. Це хто? Шампіньйони? Нічого собі. Ну, давайте, як то кажуть, уже і цього жирного сфоткаємо. Ой, кажу, сфоткаємо. Я вже сфотографував, зірвав на камеру. Ну, я думаю, цей також ще непоганий. Ну, він такий. Ну, непоганий. Великий. А може й люди зібрали? Бо дивіться, тут он, глянь, який монстр був. Чого собі? Уху. І дивіться, яка нога. Але без шапки. І шапки поблизу ніде немає. Всім привіт, привіт, всім привіт. Ой, давно я вже не був, не ходив. Вирішив сьогодні у другій половині дня забігти в ці місця. А вони позаростали прям труба. Буквально не було, ну скільки днів тут. Хай там 8 мене. Я тут знаходив гриби. Тепер я бачу, тут абсолютно нічого не буде. Хоча тут ну, скільки осик. Які вони всякі, і великі, і малі. Ну, не знаю. Просто глянути можна. Правда, дощова сьогодні погода, дощ. Не зовсім-то зручно ходити. Але нічого. Я от повністю закритий. В такому. Добрий ніби в мене. Добра куртка. Але все рівно, рано чи пізно вона промокне. Так що побачимо, якщо щось буде, я вам обов'язково покажу. В лісі впала яблуня, але цвіте. Вон яке. Все вже зацвіло. Тільки погода дощова, ну взагалі нікуди таке не годиться для цвітіння. Вишень, груш, яблунь, всяких плодових, фруктових дерев. Таке, як є. Я йду тільки слимаків обминаю, вони тут просто скрізь. Всі кудись лізуть, цей кудись лізе. Ідеш, дивишся під ноги, щоб не наступити на їх. А потім що я знайшов? Диви, які екземпляри. А чого вони такі тут маленькі? І вже вони, ну зрозуміло, промокли дощем. Бачите, шапинка яка була одна. Так. А тут ще дві. Але ти спробуй помітити, диви, в такій от траві. Воно от заросло. Це місце повністю травою. Ну от є гриби. Давайте, ну це такий якийсь кращий. От, товариш. Нехай сидить, що з нього. З нього, я кажу, толку як з гуся вода, да? Але десь я бачу трішки кращого. От, кажу, слимаки. Тут слимак. Тут, тут. Вони ці всі слимаки, ці гриби і поїли. Ну от. Ще є. А, вон ще. Бачу, як вони. Але чого вони такі маленькі? Чого вони такі маленькі? Можливо, вони, хто підкаже, бояться дощів і не виростають. Чи таке місце? От ще. Ну, дивіться. Буквально скільки я тут походив. Трішки більше хвилини. Ну, подивлюся краще.
Але от такі от травіну помітити майже нереально. Це місце буквально, я ж кажу, що недавно воно було абсолютно чисте. А тепер ото їх і шукай. Нічого, подивимося ще. Йоли-пали, який пішов дощ. Подивіться, що я знайшов. Тут така ніби стара купа от всякого листя. Сюди скидали лист. І хто це такі? Давай от. Диви, які отут сидять. Ну, ці вже великі. От. Давайте подивимося на оцих товаришей. Тю. Це хто? Шампіньйони? Нічого собі. Ну, якщо хто там прям супер-пупер-експерт, підкажіть. Ці я не буду вже чіпати. От я думаю, буде одного гриба достатньо. Отак от його роздивитися. І зрозуміти, що це за екземпляр. Все, залишаємо його тут, на місці. Ой, але дощ пішов. Треба кудись мені йти. Тому що промокну. І ніби куртка ще нормальна, але ж воно на штани, на взуття все йде. Ладно, будемо щось зараз вирішувати, бо дощ реально пішов хороший. Так, думаю, камера мене не сильно переживає за себе. А тут, диви, які. А це якийсь грибний Клондайк. Диви, які гриби. Ну, я їх зривати не буду. Я думаю, ті люди, які знають, ті знають, що це за гриб. Ну, я такі, звичайно, грибів не беру. Бо я не знаю, що це за гриб. Але виглядає прям дуже монструозно. Величезний. Ти бач? Різноманітні пішли гриби. Пішли дощі, пішли всякі гриби. Так, а це, подиви. Тут скоро такими темпами і білі підуть. Тут якісь гриби вон пропали. І вон, які жовтенькі. Тільки-тільки-тільки вилазять. Да як кучно. Ти бачиш, яка компанія? Хм. І там ще далі є, ну не буду показувати. Вже зрозуміло і так, що це. Хто там знає? Та ти що, то дивись, тільки шапинка була. А тепер поперли різноманітні. Да-да, білі, я думаю, в цьому році будуть раніше, ніж зазвичай. І так, сьогодні день другий. Вчора мене вигнав дощ, тому що я походив десь, не знаю, та й півгодини не походив, ніби куртка добра, все таке, але штани промокли, взуття повністю промокло. Прийшлося сушити, вмикати, як кажуть, опалення, сушити це все діло, тому що, ну, сенсу ходити, там ліс такий був цікавий. Мене було пару цікавих посадок, де я знаходив гриби тиждень назад, але при такому дощі ходити там була така собі справа. О, ти бачиш, які шапки? Ну, тоді тільки диви, заходиш, глянь. Ой, не шапка, кажу, а нога. Тому подивлюся в цих ще посадках. Я трохи сьогодні, кажуть, в іншому місті, тому що туди мені їхати далековато. Бач, диви, які гриби. І всі вони от, о, всі вони або пропали, ті, які мені зустрічаються, або дуже-дуже маленькі пару штук я бачив, але не став їх знімати. Ну нічого, покажу, подивлюсь, можливо, хороше щось сьогодні знайдеться. Що знайду, то покажу. Другий день моєї рибалки. Погнали. Отут, от на межі такого красивого березового ліску, та навіть не який лісок, посадка. І тут у нас декілька буквально осик, що я знаходжу. Цей вже впав, бачите такий? Ну, дощі йшли, що ви хочете. От маленький, він навіть і не виріс. Але брати його не візьмеш. Тому я думаю, що вже в цьому сезоні ми цих грибів не позбираємо. Подивлюсь, що цей. Ні, цей також. Так, де тут ще були гриби? Десь були? Десь я бачив.
Бачите, тут просто шапка впала, такий він вже. Ось іще грибок, от також похилений. Ну, стільки дощів лопашило, що кажуть. А, от вони реально тут були. Боже мій, я цю посадку заходив тиждень назад. Абсолютно нічого не було. От грибок ще. То побачу, може ці маленькі. Ні, ну ці такі. Може хоч шапочки візьму. Та хотілося звідки якихось грибів. Подивився, як кажуть. Хм. Ігоря. Ігорю, привіт. Хотів собі грибів, але я не думаю, що це хороший варіант. Ну зараз шапки я поперебираю. Може ще щось буде, якесь хороше знайду. Ну поки я кажу такий. І от ще грибок. Бачите? Грибки були, але подивіться, в якому вони стані. Такий ніби з'їдений, побитий, такий нещасний гриб. От. А ще отут, бачиш, як вони. Ну цей кращий. Ні, цей нормальний. Міро нормальний. От такі от грибки з цієї посадочки. Шукаємо далі. Так, пробираємося через ці напівчагарники. Тут і берези. Ще тут. Ой, боже мій. Іду до осик. Там ще подивлюсь. Я думаю, в цих уже лісах скоро будуть зовсім інші, більш благородні гриби. Ого, який вігвам. Чи тут хтось живе? Тю. Тут номер. Ого. Я реально його не бачу. Тю, там може хтось живе. Прикол. Воу! Ну нічого, я їх не боюсь. Я прийшов за грибами, і я їх чіпати не буду, надіюсь, вони мене також. Ну що, дивимося, тут недавно стільки води було. Можливо, якісь будуть хоч молоді, нові гриби. Що бачу, що то взагалі з грибами слабо. Фух, нічого не втрачаю надію. Йдемо далі. Ну що я говорив, подивіться, які грибки маленькі. Ось, я їх буду вже зривати, бо вони такі м'які-м'які. Є грибок, де я тут ще бачив? От, ще один. От грибок. Так, два. Диви, який. Три. Таке враження, що от пішли дощі і вони взагалі припинили свій ріст. Або от вони тільки виросли, що майже нічого немає, що вибрати. Сказати, що грибів нема, це, кажуть, збрешеш. Так, так. Подивіться, ну цей впав взагалі вже такий від вологи. Де я ще бачив тут? Сказати, що нема грибів, реально буде брехня. Але і це гриби такі, що ну, ти з собою не візьмеш. Ось якийсь кращий варіант. Так. О, давай. Оп. І от ще є. Ну тут хай сидить, я вже знаю, що він буде такий м'який. Так. От вони маленькі грибки. Дивіться, ще от грибок. Хм. Всі вони от такого от розміру. Ну то капець. Я не думав, що там люди їх зібрали всі до одного. І вони оце під дощами зараз такі малі. Абсолютно немає ніякого такого великого гриба. Хоча тут місця такі виглядають, що ну не прям, щоб людей було багато. Той вігвам там стоїть, та й все. Ладно, шукаю далі. Так, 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 чергові мої знахідки. Зараз буду просто вам показувати. Ви будете самі дивитися, бачиш? Грибок. Ну такий, я потім його зірву. Подивимося на його якість.
грибок. От є. Ну це м'якуватий такий. Так. Оце вже все від дощів пропав. Давай наступні. От. Також, мабуть, не дуже. Оцей. Можливо. Ні, ну тут ще шапку, я думаю, можна буде взяти. Де ще я тут бачив? Їх тут так в сторону, в сторону, в сторону. Та є гриби. От, будь ласка. Так, переміщаємося на цю половинку. Диви, які красені. Глянь, який. Оп. Але він слабий такий. Це я вже дивую, який великий. О, ну це чудово. Ні, цей хоч трошки ніби так водянистий, але я думаю, взяти можна буде. От ще грибок, який красень. І тут ще далі. Так, кущиками, кущиками, кущиками. І ще один. Отак от. Зараз побачимо, що можна з цього буде взяти. Ех, аби не дощі, тут би грибів було. Як не дощі. Вони їх просто розмочили. Але нічого, щось буду вибирати. Тут ще на минулому тижні все було залито водою грибів. От в цій місцевості, там, де зараз я от хожу, абсолютно не було, нуль, жодного не знайшов. А тепер бачу, які, диви, попропадавші стоять. Попередні там показував, які ноги. І тут вони які. Які вони повиростали величезні, я таких навіть в цьому сезоні не збирав. Так. Зустрічаються тільки дні маленькі. Нічого. Ще є там пару місцин, такі вони трохи на верхотурі. Подивлюсь ще там. Там я брав гриби. Побачимо ще там. Ех, не було мене більше тижня в лісі. Не мав я можливості, робота, справи. А то так думаю, що він там ходить чуть ли не кожен день. Та ні, абсолютно не так. Вже от такі от вони. Так, а де я ще бачив? І це вже от переросток, бачите, який? Цей переросток, і там от грибок он вже впав. Да, я думаю, тут було чимало грибів. Але що ж, можливо, хтось також про це місце знає, заходив, де собі заглянути. І нехай, хай люди беруть, краще хай візьмуть і буде користь від гриба. Ну, частину візьмуть, частина, так, як кажуть, тож в лісі нікуди вони звідси не дінуться. Якщо вони ростуть, то вони тут будуть рости. Ну, майже завжди. Я не знаю, що має трапити, щоб гриби пропали з цієї локації. Шукаємо далі. Побачимо, що буде ще. Ну, от я дійшов до того місця, де минулого разу знайшов чимало грибів. Ну, в принципі, це все і очікувалося. От у такому от плачевному стані вони знаходяться, бачите? Всі розмиті. Один грибок. Вже вони все. Був ото, мабуть, вихід. Я так думаю, що, ну, не знаю, хто там, як кажуть, експерти мої напишуть. Я думаю, вони так от виходять раз. Можливо, там ще одна, там друга хвиля. Така от, дуже-дуже швидко. Те, що зібрав, те й зібрав. От грибок, бачите, головне, що вони от цього разу такі маленькі. А, от диви який. Ну цей прям красень. Але він абсолютно ніякий. Але такого красення шкода, да? Такий гриб чудовий. Все, прикриваємо, йдемо. Ось ще один маленький, дивіться, який лежить. Такий мацюпунький. Ого! А цього я й не бачив. Ого, диви який. Хо-хо-хо. А це тебе треба сфоткати. Ти підеш на фотосесію. А, он ще грибок. Бач, цей лежить. Цей грибок лежить. Он. І всі вони абсолютно, ну, вони ніякі
небарибельні, скажімо так. Всі вони вогкі, розмиті. А ще десь, здається, красення я бачив. А, от. Отого я не бачив темного, цього я бачив. Диви, який гриб. А цей хороший. Клас. Я зараз того сфоткаю, я цього заберу. Ну він такий норм, він такий тугенький. Ну шикарно, ну хоч би щось. До тих, як кажуть, таких мацюпундриків буде той грибок. Зараз того сфоткаємо і підемо далі, ще в одну місцину глянемо. За два дні грибалки, які тільки мені не зустрічались гриби. Але ж гриби, подивіться, в дубовому. Перейшов в дубову посадку, вже йду назад. Думаю, так дубками гляну. Не знаю, пихати його, не пихати. Одного пиханим. А руками їх брати можна, чи що це за діч? Чи руки повідпадають? Ладно. Щось мені він не подобається. Але от такий от гриб. Руки зараз салфетками то я повитираю. Такий от парень. О. Тут їх. Тут. І тут парочка. Біля дубового панька. Ну вже, як кажуть, я би збирати все підряд, то було б реально грибне басорті. Прикольно. Ну і так, друзі, от що в мене вийшло, як те, що вийшло. Зібрав я набагато менше, ніж знайшов. Дуже навіть мало. Бачите, скільки поштучно. Да, оцей от хороший великий в мене такий цей непоганий. І оцей непоганий. Ну, в принципі, вони всі. Отут, які в мене в кучі, вони всі непоганої якості. Спробую вдома з ними щось придумати. А так знаходилось реально, ну, грибів чимало було, просто всі вони маленькі і абсолютно повністю такі от прокисші від дощу. А нових, як кажуть, і не видно. Ну, в принципі, я думаю, що вже період зморшкової шапинки і страчка конічного, цього сморчка конічного, вибачте, будь ласка, він вже прийшов до завершення. Ладно, погнав я додому. Всім бажаю вам щастя, здоров'я, бережіть себе, природу. І всього найкращого. Всім па-па.